Прийшов реєструвати шлюб, візьми і цукерку. У ЦНАПах області проходить флешмоб до Дня закоханих. Відвідувачі після будь-якої дії в установі отримують подарунки – валентинки, цукерки чи пряники, тематичні календарики або кружки. Таке практикують уже вдруге, а загалом подібних заходів налічується 18. Їх ініціатором є Дніпропетровська облдержадміністрація. Мета симпатичних кампаній – зруйнувати у населення стереотипи про те, що ЦНАП – це установа виключно бюрократична, а в ній сидять лише безсердечні чинуші. Протриває флешмоб закоханих до кінця цього тижня. Але наступного на відвідувачів чекатиме інший – до Всесвітнього дня екскурсовода, який святкують 21 лютого. У ЦНАПах області знов будуть роздаватися сувеніри, тепер уже мандрівної тематики. А ще заплановані екскурсії, під час яких розповідатимуть про історію рідного краю. Ми хочемо показати, що ЦНАП – це той майданчик, де громадськість дуже вільно, безперешкодно спілкується з державними службовцями, з посадовими особами, органів місцевого самоврядування. Чому ці флешмоби народилися? Тому що ми хочемо, щоб ЦНАП сприймався у наших громадян як майданчик для духовного, творчого, патріотичного, культурного розвитку наших мешканців. І нам на цей час здається, що ми робимо такі суттєві зрушення в цьому напрямі.